Вчора було два випадки поранення цивільних людей. Це жінка 72-го року народження, 70-го року народження, біля вулиці Університетській, на неї було скинуто вибухівку з російського дрону. І також чоловік 54-го року народження, вже ближче до вечора, також отримав поранення внаслідок скиду вибухівки з російського дрону. Крім цього, були багато випадків по різним населеним пунктам. Скидання вибухівки біля Станіславу, влучання в електромережу, внаслідок чого наразі частина села без світла.